Міська влада запрошує смілян долучитись до толоки, підтримуючи ініціативу голови Черкаської ОДА Олександра Скічка в проведенні всеобласної толоки, чиста Черкащина Черкащина-2021» Влада міста запрошує містян 24 квітня о 10-й годині долучитися до прибирання території парку мікрорайони РПЗ та колишньої лікарні МСЧ 14 Пам'ятайте, лише спільними зусиллями ми зможемо зробити наше місто кращим. Міська влада дякує тим, хто вже долучився до місячника благоустрою. Одночасно наголошують на необхідності і обов'язкового дотримання карантинних заходів та санітарно-гігієнічних вимог з метою запобігання поширенню гострої респіраторної хвороби ковід 19